Вітаємо вас з Днем Святого Миколая. Це свято любові і душевної теплоти. У цей день навіть дорослі починають вірити у чудо. Кожен з нас сподівається на маленьке диво, здійснення заповітної мрії, котра під силу тільки святому. В День Святого Миколая радості я вам бажаю. Хай вас ангел оберігає, у зимні дні нехай зігріває. Хай зоря удачі сяє. Хай Миколай всім сповна бажає щастя і добра. Хай дасть вам надію і ласку, щоб ви потрапили в чарівну казку. Розбудить приспані надії, зернятко щастя хай посіє. Зігріє гумором, любов'ю і принесе всім здоров'я. Добрих вам помислів і справ. Будьте щасливі. Зі святом!